Це Софійка, їй 11 років. І ця дівчинка вже стала лауреатом всеукраїнської акції «Герой рятувальник року». Минулого року, 25 листопада, дім, у якому проживала уся родина Софійки, згорів. А Соня, якій на той час було 10 років, самотужки врятувала від гибелі своїх молодших братів. Батьків на той час у будинку не було. Мати лежала в лікарні з найменшою дитиною, а батько поїхав у власних справах. Окрім дітей, у хаті перебував ще один родич, якого врятували місцеві. Я теж спала. А як ти відчула, що? Я дим почувствовала. Коли в мене спали браті, там, де тато спав, там шуріла Томішта, там, де Вуйко, я спала, не шуріла. Вже майже 3 місяці дівчинка проживає у дитячому притулку в селищі міського типу Батьово. Коли дівчинка сама розповідала вихователям цю історію, ніхто до кінця не вірив, що це не дитяча вигадка. Коли нам привезли Софійку, вона нам сама розповідала, що вона врятувала своїх братиків і сестричок із будинку, який горів, вона їх вивела через вікно, повиходили. А в принципі такої, що сенсації, що було, ми не знали. Вже потім, вже, коли нас повідомили обласний МЧС, що її будуть представляти як номінанта рятівниці року, ми її повідомили, нас таким, що як то, що то. Насторожую такою до того віднеслася. Про Соню тут відгукується позитивно і найбільше захоплює у дівчинці те, як вона опікується своїми братами і наскільки вона доросла. Дівчинка дуже хороша, вона така в нас активістка, завжди усміхнена, щаслива, можу сказати. Є моменти, які бувають, що вона плаче, особливо, коли розмовляє по телефону із своїми родичами, з названою мамою, з батьком. Особливо, коли не можемося до них додзвонити, а вона «давайте, будемо дзвонити, давайте». Днями дівчинка повернулася із урочистого нагородження, де особисто Володимир Зеленський привітав юну рятувальницю та подарував цінні подарунки. Планшет, костюм і грамоту. Соня ще до цієї страшної події мріяла стати рятувальником. І окрім планшету, дівчинка отримала дуже цінний подарунок – форму рятувальника, пошиту на замовлення саме під неї. За правилами притулку, діти тут можуть проживати лише 90 днів. Її і ще її 2 братиків забрали прямо з вулиці і помістили тимчасово до нас, поки не вирішиться питання про подальше їхнє влаштування. Братиків забрали 13-го, тепер в п'ятницю числа служба у справах дітей Рахівська дала дозвіл мамі, бо мама Раїса не є біологічною мамою Софійки, і лише є батько, а мама є тепер співмешканка батька. Вона тільки дочка батька, а мама не рідна мама. Незважаючи на всі події, які вже відбулися у житті Соні, вона залишається сильною духом, усміхненою дівчинкою із великими надіями та вірою у хороше майбутнє для усієї своєї родини. Маленька Соня – приклад для кожного, адже навіть дорослі не завжди готові кинутися на допомогу. Будьте добрими, сміливими та бережіть один одного.